На тернопільському ринку активно продають хурму та корольок. Сезон цих фруктів, за словами продавців, триває від жовтня до лютого. Яка між ними різниця та яка вартість, дізнавались журналісти Терену. В середньому 120 гривень за кілограм вартує хурма на тернопільському ринку. Ціни ж на корольок значно різняться – від 130 до 200 гривень, залежить від стиглості та вигляду плоду. Обидва фрукти дуже схожі, але мають різницю у смаку та текстурі. Хурма м'якша, але має виражений терпкуватий смак, якщо недостатньо стигла. Корольок солодкий, але дещо твердіший. На смак вона мені не подобається, бо вона за солодка, як для мене, ну і за терпка. Хоч кажу, що вона дуже-дуже корисна, ну але я люблю фрукти кислі, не солодкі. А от пані Марія розповідає, що хоч на смак корольок подобається їй більше, обирає вона все ж хурму. Я дуже люблю її вживати просто саму. Корольок, він менш корисний, це я знаю. А звичайна хурма, котра таки, ну не то, що справжня, навіть не знаю, то вона більш така терпка, але вона, я знаю, має більше корисних властивостей, хоча на смак вона не дуже приємна. На прилавки тернопільського ринку хурму привозять з Азербайджану, корольок – з Іспанії. Продавці кажуть, завдяки великому вмісту йоду обидва фрукти корисні для щитовидної залози та серцево-судинної системи. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.